Ось вони, найкращі освітяни Закарпаття 2019 року. З нагоди професійного свята Дня працівників освіти педагогам вручили щорічну премію Августина Волошина. Щоб виховати дитину, потрібен не один вчитель, а потрібно ціле село. А щоб з'явився вчитель, також потрібна не одна школа, а принаймні така чудова, прекрасна область, як у нас. 17 педагогів з усіх районів краю та міст Ужгород, Мукачево і Хуст отримали найвищу обласну нагороду у сфері освіти, яку вручають з 2008 року за професіоналізм та педагогічні досягнення. Цього року грошова премія лауреатам – 10 тисяч гривень, що вдвічі більше, ніж торік. Це покликання, я думаю, що саме любов до учнів, саме бачити їх такими, якими ми хочемо, і призвело до того, щоб я обрала цю професію. Є труднощі, але є і задоволення від професії. Це покоління, в першу чергу, це виховання, здоров'я, бо якщо людина не здорова, то їй не треба тих знань, але має бути поєднано як і здоровий спосіб життя, так і гармонійно знання. Обласні та відомчі відзнаки, грамоти, квіти та оплески для найкращих працівників сфери освіти, вчителів, вихователів дошкілля і майстрів училищ, викладачів та педагогів різного рівня освітніх закладів. Вся Україна святкує День працівника освіти. Це той день, коли ми маємо можливість сказати теплі слова і низько вклонитися усім, хто присвятив своє життя дитині освіті. Для мене найбільш втішним буде той День працівника освіти, коли кожен один учитель, педагог, керівник гуртка, майстер виробничого навчання буде задоволений від своєї праці, а держава заплатить цим людям належну заробітну плату. Вітання з нагоди професійного свята адресовані всім 55 тисячам освітян краю, в тому числі понад 18 тисяч вчителів, завдяки яким функціонують у Закарпатті 598 закладів дошкільної освіти, 664 школи, 16 професійно-технічних училищ, 24 вузи першої і другої рівнів акредитації, 18 інклюзивно-ресурсних центрів. Наймудріша людина.